карантин і супутні йому обмеження поставили на паузу багато бізнесів, як мінімум, до початку квітня. Під ударом опинилися ресторанний бізнес, пасажирські перевезення, туризм та багато інших сфер діяльності. Більшість компаній вже відправили своїх співробітників у неоплачувані відпустки або й зовсім скоротили. І тому дуже ймовірно, що після карантину доходи населення впадуть, знизиться купівельна спроможність громадян, що у свою чергу вдарить по економічній активності України. Кожного дня відбуваються перемовини з МВФ в селекторному режимі. Ми просуваємося вперед щодо фінансової підтримки від цієї міжнародної організації. Є відповідні розпорядження міністру фінансів. Сподіваємось найближчим часом на позитивний результат. Меседжі і, скажімо, зворотній зв'язок від МВФ на сьогоднішній день доволі позитивні. Ми аналізуємо стан як української економіки, так і світової. Я вже давав розпорядження Міністерству розвитку економіки розробити декілька сценаріїв можливих економічних наслідків для України в теперішніх умовах, аби ми могли оперативно реагувати. Непрості часи очікують туристичний бізнес, враховуючи, що Україна, як багато інших країн, закрила свої кордони для іноземців та перервала на кілька тижнів авіасполучення. Продажів турів навіть на літні місяці зараз практично немає, за винятком якихось одиничних випадків. Ми йдемо в руслі тих тенденцій, що у світі, так, карантин, зменшення кількості там і масових заходів, а за тим зупиняється, скажімо так, і активність розважальної сфери, туристичної сфери. Частково, знову ж таки, це відобразиться і на секторі підприємств промислових, тому що дуже якось будуть обмежувальні заходи. Ну і зрозуміло, що це є зменшення, фактично, в першу чергу, прибутків, а з другого чергу, це є зменшення платежів до бюджету. Непростий виклик стоїть і перед транспортною галуззю. На кілька тижнів припинилися пасажирські перевезення між містами та областями. Навіть громадський транспорт у містах обмежений у кількості пасажирів, не більше 10 осіб у маршрутному таксі і не більше 20 в іншому транспорті. Через жорсткі заходи у ряді країн ЄС і не тільки рівень доходів і впевненість у стабільності заробітків для українських заробітчан також може значно скоротитися, через що вони почнуть масово повертатися додому. А далі постає питання, чи будуть потрібні там робочі руки у перспективі 3-5 місяців, чи національні держави будуть намагатися робити упор на працевлаштування власних громадян. Крім того, ускладнюється можливість переказу грошових коштів на батьківщину. Коливання гривні може призвести до цілком відчутних втрат на подвійній конвертації. За найлегшим сценарієм річне скорочення грошових переказів за кордону може скласти близько 15-20% у доларовому еквіваленті. Навіть якщо ситуацію з коронавірусом вдасться вирішити за декілька місяців, ще не зрозуміло, яким буде ринок праці та міграційна політика в європейських державах. Вже зараз ми бачимо, як за рішенням національних урядів закриваються кордони. Багато ресторанів задумалися про закриття ще до офіційного рішення влади. Люди, особливо з дітьми, перестали взагалі кудись ходити ще минулого тижня. За оцінками експертів, втрати галузі вже зараз склали не менше 50% від очікуваного на цей період доходу. Практично всіх співробітників власники ресторанів відправили у відпустку за свій рахунок. Очікувані обсяги продаж від доставки не дозволять зберегти зарплати для всіх співробітників компанії на час карантину. Працювати ми не зможемо в такому режимі доставки, тобто ми не будемо працювати, тому що недоцільно. Доставка кави, розумієте, що це недоцільно і недоречно, тому що яка кава буде через 5 хвилин, вона буде ніяка. Говорити про суми збитків для бізнесу поки ще рано, враховуючи, що карантин може бути продовжено на більш тривалий термін, ніж поки що планується. Але вже зрозуміло, що навіть кілька тижнів простою позначаться на падінні зайнятості в Україні і доходах населення. У галузях, які постраждають від карантину, за грубими оцінками працює близько 1,5 мільйона осіб. І це не рахуючи тих, хто працевлаштований неофіційно.